Кому ексклюзивну дизайнерську вишиванку за 300 гривень? Виграти її можна, задонативши на збір від бригади Національної гвардії «Буревій». Бригада боронить нашу країну на Лиманському напрямку і потребує дронів. Зараз ви на екрані бачите, яку саме вишиванку вони розігрують, аби на ці дрони зібрати. Більше про цю лотерею насправді безпрограшно, тому що кожна копійка, яка йде на сили оборони, це копійка, яка наближає нас до перемоги. Ми будемо говорити із офіцеркою бригади «Буревій» Національної гвардії України Анною Максимчук. Пані Анно, добрий ранок. Добрий ранок вам, пані Яно, вашій команді. Добрий ранок всім нашим телеглядачам. Розкажіть, як виграти вишиванку. Це ж головне, цікаво, мені особливо. Дивіться, все дуже просто. Є баночка, ви посилання на неї бачите. Кожний донат по 300 гривень буде брати участь у розіграші цієї вишиванки, який закінчиться 1 серпня. Це буде відбуватися розіграш на платформі Монобанку. І відповідно до цього, чим більше ви задонатите, тобто 300 гривень, 300 гривень, 300 гривень, тим більше у вас шансів. Це буде рандомний, обирати переможець за кількістю своїх донатів. Тому що сьогодні дрони – це необхідна ворожа для знищення ворога, необхідна зброя, оскільки ми ж розуміємо, що у війні дронів перемагає також той, хто більше їх має. Тому, будь ласка, допомагайте, дуже необхідно. Я, до речі, хотіла сказати, що щоб ви розуміли масштаби того, що відбувається на Лиманському напрямку, де знаходиться наша бригада у зоні відповідальності, на минулу добу, згідно оперативної інформації Генерального штабу, ворог здійснив 13 атак, 13. Але ж ми розуміємо, що наші хлопці військові не зламні, проте їм потрібна ваша допомога. Тому кожна ваш донат – це і можливість виграти цю вишиванку від сумської дизайнерки Світлани Волик. Ці вишиванки в неї дуже відомі чим, тому що вона подарувала таку вишиванку і Ентоні Блінкену, і Джеку Глісону, пам'ятаєте такого короля Джефрі з «Гри престолів»? Тобто, будь ласка, долучайтеся, і буде вам також емоційне задоволення від вашої допомоги у знищенні ворога. Я вже навіть чую, як у вас пілікає телефон. Це, вочевидь, ідуть донати. Ідуть донати, 300 гривень люди донатимо на цей збір і беремо участь у розіграші дизайнерської вишиванки. QR-код на екрані, номер картки на екрані. Ано, а треба писати щось в коментарі, там, наприклад, номер телефону, щоб ви могли зв'язатися із переможницею або переможцем? А вже ж обов'язково треба написати, тому що 1 серпня, коли ми проведемо цей розіграш, треба ж буде зворотній зв'язок для того, щоб зв'язатися. Якщо раптово людина щось забуде чи якось, то я думаю, що завдяки вам, пані Яно, ми знайдемо цю людину обов'язково, тому що не буває безвихідних ситуацій, і є ситуації, коли всі об'єднуються і допомагають один одному. Скільки треба зібрати на дрони і яку кількість можна буде закупити завдяки цьому збору? Ми відкрили банку на 540 тисяч гривень. За 540 тисяч гривень ми зможемо з вами купити, придбати, передати на фронт 40 дронів. В тому нам допоможе компанія, яка збирає дрони, українська компанія «Бідрон». Угу. Це FPV-дрони, правильно? Так, це вірно. Ще хочу поточнити з приводу вишиванки. Це ручна робота, чи вона ексклюзивна, чи можна, якщо хочеш, просто піти таку придбати? Ні, таку ви ніде не придбаєте, оскільки це ексклюзивна. В одному екземплярі вишиванка. Світлана, коли її створювала, вона заклала там дуже потужний сенс, тому що це про світло. Не про світло лише те, що всередині кожного з нас, яке повинно освітлювати і бороти цю темряву, що суне від сусіда, а ще й про світло, як жагуду життя, і про світло, яке сьогодні так необхідно нам, українцям, і яке повинно нагадувати про те, що ворог не збирається поки що зупинятися, тому нам треба об'єднуватися і давати йому відсіч.
Так, світло переможе темряву. Пані Анно, дякую, що ви приєдналися. Це була Анна Максимчук, офіцерка бригади «Буревій» Національної гвардії України. Наразі для закупівлі FPV-дронів для цієї бригади йде розіграш вишиванки. Зараз ви побачите її на екрані. Це ручна робота, дизайнерська, від сумської дизайнерки, яка такі вишиванки власного виробництва дарувала і Ентоні Блінкіну, і відомим акторам. 300 гривень донатите на цей збір і берете участь у розіграші. Thank you.